Тому, якщо ви проходили повз, то ви повз не проходьте, а можна сідати, тут ще багато попереду місць вільних. Мене звати Оксана Форостина, я співкураторка цьогорічної фокус-теми книжкового арсеналу, яка називається «Усе між нами. Переклад». І я буду модерувати цю дискусію. Вона в нас... Як ідея виникла доволі рано в розмові з Марсі Шор, співкураторкою в фокус-теми арсеналу. Тобто ми якось дуже швидко дійшли спільної думки, що нам така розмова потрібна, і я страшенно тішуся, що вона відбувається і що ми нарешті маємо таку нагоду спокійно поговорити про російсько-український самопереклад. Я тут одразу зроблю застереження, що самопереклад в цьому випадку не слід сприймати буквально. Тут не йдеться про те, що автори спочатку пишуть російською, а потім сідають і себе перекладають українською. Очевидно, що в них є в переважній більшості випадків професійні перекладачі, перекладачки. І я сьогодні хотіла би, власне, поговорити про цей процес. Мені здається, що він все ж таки доволі унікальний. І я хотіла би поговорити, що він означає насамперед для письменників. Тому що ми з вами останнім часом, останніми роками ми просто приходимо в книгарню, або ми підходимо тут до стенду видавництва, ми просто купуємо книжку українського письменника українською мовою. Вже не завжди навіть замислюючись, а якою мовою ця книжка була написана. Це такий новий, так би мовити, наша нова нормальність. І я хотіла би нагадати, що так було не завжди. Тому що, знову ж таки, є такий темний бік наших позитивних змін, що ми на себе сьогоднішніх схильні проєктувати в минуле. Ніби от ми завжди такими були. Що не зовсім так. І, власне, всі ми тут, хто сидить на цій панелі, ми всі в той чи той спосіб, в різний час, з різною швидкістю, різною темпами проходили цей шлях від російської мови до української. Я б хотіла, щоб ми, власне, почали з такої ретроспективи. Я спочатку представлю всіх учасників, буду їм передавати слово. Олена Стяжкіна, українська письменниця, історикиня, доктор історичних наук. До 2014 року мешкала в Донецьку. Викладала в Донецькому державному університеті і писала, зокрема, і художню прозу російською мовою. Видавалася і в Україні, і в Росії. Була лауреаткою премії «Руська премія», якщо я не помиляюся. Андрій Курков, український письменник, який так само, щонайменше з початку 90-х, добре знаний і в Україні, і за кордоном, якого багато перекладали за кордоном, напевно, одним з перших, зокрема на англомовному видавничному ринку, який пише переважно російською, раніше писав тільки російською, якщо не помиляюся. І також, що важливо в контексті нашої теми, перекладач, правильно? За першим фахом перекладач. Гліб Гусєв, письменник, дебютував 2020 року, якщо я не помиляюся. Його роман «Не святий» вийшов одразу українською мовою і тільки українською мовою. Гліб свого часу був тут, одразу розкрию нашу маленьку таємницю, був моїм редактором в українському виданні журналу Esquire. Колись такий виходив. Зараз Гліб є редактором видання «Бабель». І, Андрію, я почну з вас,
щоб ви нас трошки повернули в часі і розказали, як насправді це було раніше. Тобто, як ви починали, як вас перекладають, якщо я не помиляюся, досі саме з російською. Тобто іншими мовами вас перекладають з російської. Розкажіть, будь ласка, як виглядало цей ваш шлях, ця ваша траєкторія? Ну, мені багато років, тому історія довга, я не хочу забирати багато часу, звичайно. Я тільки згадаю, що коли мені було десь 17-18 років, і до 24 я писав поезію 3 мовами. Я писав російською, українською і англійською. І тоді я помітив, що кожна мова диктує власну інтонацію, власну атмосферу, бо у мене вірші англійською всі були депресивні, вірші російською були наповнені абсурдом, і вірші українською були наповнені гумором. Але, звичайно, рідна мова в мене російська. І 18 років я розсилав спочатку по Радянському Союзу, потім по всьому світу власні переклади уривків своїх власних творів англійською мовою. Шукав собі видавців чи агентів. Нарешті через 18 років знайшов. І з того часу якби книжки виходять багатьма мовами, але так, я написав одну книжку документальну українською, це нон-фікшн «Історія солідарності». Це про українську організацію «Оселя», яка допомагає бездомним, і історія взагалі руху «Емаус», який виник у Франції. А останні щоденники, 3 томи вже, я написав англійською. І прозу я пишу, тобто я написав, наприклад, вдвох з Юрком Винничуком пригодницький роман «Ключі Марії». Тобто я спочатку писав його українською свою частину, потім повернувся до російської і потім сам переклав. І виявилося, що прозу мені легше перекладати власний текст з російської українською, ніж одразу писати українською. Документально прозу, книжки там, чи дитячі книжки я можу одразу писати українською. Ну і зараз так і виходить, що проза пишеться російською, але не виходить російською, виходить одразу українською. Нон-фікшн українська і англійська, і дитячі книжки українська. А як змінювалося сприйняття вас? Тобто я не кажу зараз про вашу ідентичність письменницьку, а про те, як вас сприймали зовні і в Україні, і за кордоном. Тому що я пам'ятаю, що раніше це, власне, була така історія успіху, але навряд чи хтось колись підважував, що Андрій Курков – це український письменник. Можливо, тому що вони були сфокусовані на російському ринку, радше були сфокусовані на західному ринку. Але як там вас сприймали? Бо все ж таки ви оберталися в середовищі перекладачів. За кордоном сюди? Так. Ні, за кордоном, в принципі, мене з самого початку сприймали як українського письменника. А чому? А от як? Чому? Ну, по-перше, це моя власна була позиція, що я україномовний, російськомовний український письменник. По-друге, я писав про Україну, про життя в пострадянському Києві там, чи у Львові і так далі. І по-третє, що тоді, в принципі, навіть в російській Вікіпедії написали, що я український письменник. Це пізніше, коли там почалась кампанія проти моїх книжок і проти мене, то мене назвали зрадником російської літератури, хоча я ніколи не вважав себе якось дотичним до російської літератури. Ну і 2006-2005 року насправді російські філологи визнали практично офіційно явище русофонія, як франкофонія. Тобто російськомовність не належить обов'язково Росії. Тобто це просто таке саме явище, коли мова виходить за межі території і починає жити своїм життям. А чи вам доводилося в Україні, власне, обстоювати цю свою ідентичність, що ви все ж таки український письменник? Постійно, всі 30 з гаком років. І постійно, в принципі, мене засовували кудись там за межу ігнору, тобто мені казали, мені пропонували прибрати останню літеру мого прізвища, щоб бути справжнім українським письменником. Казали, що то треба бути Курко, а не Курковим.
І, звичайно, треба писати українською мовою. Так. А який ваш найсильніший аргумент в цих дискусіях? Ну, тобто, якщо ви вважаєте за потрібне сперечатися, то який найсильніший ваш аргумент? Ну, я вже не сперечаюся давно, нема на це часу і енергії, але справа в тому, що все, що пишеться в Україні про Україну, всіма мовами, які використовуються в Україні, це є українська література. Тобто я зараз редагую переклад української з угорської письменниці, яка живе в українському Закарпатті і пише угорською мовою, Тімея Шрек. Це, на мою думку, це геніальна письменниця. Вона соціальний педагог в школі для національних меншин, тобто для дітей ромів. І вона працює з родинами ромів. І оце її збірка її новел про її власний досвід. Я сподіваюся, що вона влітку вийде. Тобто для мене це теж частина української літератури. Так само, як і кримсько-татарська література. Лена, в нас назва нашої дискусії «Зевна» – це алюзія на Пауля Целяна і на його, ну, можна сказати, що на його особисту трагедію. Хоча я не знаю, чи він аж так це сприймав в ієрархії своїх персональних трагедій, але оце Muttersprache, тобто материнська мова, яка у випадку Целяна була не просто німецькою, не просто буковинською німецькою, а це була саме літературна німецька мова, тобто висока німецька мова, яку він вважав своєю рідною, якою в буквальному сенсі розмовляла його мати. І Mördersprache, тобто це от протиставлення, оскільки, знову ж таки, люди, які винищили всю його сім'ю, які переслідували його як єврея, вони так само розмовляли німецькою. І, напевно, теж дуже непоганою німецькою. Я саме вам ставлю це запитання, тому що, ну, це... Наважусь так припустити, я перепрошую, якщо це не делікатно, мені здається, що це ваш випадок також, що це дуже схожий шлях від мови, яка ніби є, ну, природною своєю, російська літературна мова, висока російська мова і, власне, відмова в той чи той спосіб від цієї мови через жах, який ви прожили. Тобто я маю на увазі те, що ви бачили в Донецьку. Тобто, як для вас, як ви самі собі пояснювали цей перехід? Як для вас відбувався цей внутрішній інтимний діалог з мовою російською? Дякую за питання. І перше почуття, яке зараз прийшло до мене з цим питанням, це почуття провини. Таке я не хотіла, чесно. Ні, я розумію це, але ну, це так, і це не від вас, та? Це від мене. Це від мого глупства, від того, що завжди була можливість ставити собі правильні питання. Чому я не зробила цього раніше? В цій концепції материнської мови є таке зерня, яке треба вивести назовні. А хто мати? Хто моя мати в цьому символічному, метафоричному сенсі? І тут ми втикаємося в стіну, ще вже не стіну, але такий собі паркан. Ми ж навіть проживаємо зараз не постколоніальні історії. Ми тільки намагаємося сказати собі про своє колоніальне минуле. В нас немає ще доброго словника для того, добрих концепцій, специфіки і таке інше. І в цьому сенсі, можливо, наша історія з Целаном різна, оскільки його мамою був його народ, а нашою мамою чомусь проголосив себе Кремль. То чи
чи це точно про материнську мову? От це моє питання, яке я потім стала задавати собі, і яке викликає оцю провину. Чому тепер я її задаю, а чому там 20 років тому я була настільки легковажна, що не звертала на це уваги. Мій тато, він не біологічний, але єдиний мій тато, він був напівгрек, напівєврей. І вчився в медичному інституті у Львові, оскільки в інтернаціональному Донецьку євреям майже неможливо було вступити до вищого навчального закладу, якщо ти не маєш там зв'язків і таке інше. І от тепер, згадуючи наші з татом часи і розмови, я ясно чую, як його таким найбільш словом сварки було слово «холера». «Холера ясна», казав мені мій таточко, напівгрек, напівєврей. І його найбільш ніжні слова, які він дуже нечасто говорив на мою адресу, він казав мені: «Ти ж моя кохана пташечка». І це про те саме питання: хто нам мама і хто він є, мій тато. І зрештою, в цьому сенсі цей образ, який зараз мій тато, який не є моїм біологічним батьком, який говорив зі мною інтимною мовою сварки і любові українською, це про моє глупство. І я не хочу більше бути глупою. І тому я хочу говорити мовою того суспільства, того простору, який я вважаю своїм материнським, а не таким, який мені поставили за маму і «любіть Москва, столиця нашої Родини», що там ще, це все. От. Я ж можу без зупинки. Ви мене зупините. Так, я, власне, збиралася перервати, тому що мене цікавить саме ваша письменницька кухня, ваш стосунок з мовою саме як письменниці. Бо Целан, він же ж не відмовився від німецької мови. Навіть там після війни у Франції, де, скажімо так, це не дуже вітали, делікатно кажучи, але він все ж таки писав німецькою, і вона для нього була страшенно важлива. Наскільки це важко відмовлятися саме письменниці від мови, яка тобі, в принципі, добре служить, з якою в тебе є оцей інтимний зв'язок? Ви разом провели багато часу. То воно до мене просто прив'язалось, як бігала за мною, то я несвідомо. Ні, насправді це не про відмову, це про повернення, це просто про інше. Відмова – це про якусь там трагедію, якусь біду, істерику, з якою ти кажеш, ні, нічого такого. Я повертаюсь додому, я повертаюсь туди, де мене люблять, там, де мова моєї любові і ніжності. І тому це абсолютно не травматично. Однак у мене, з практичної точки зору, у мене є хороше підґрунтя, тому що оскільки я є істерикинею, то всі мої роботи з того часу, як я вирішила, що я можу бути вченою, вони всі написані українською мовою. І для мене це не було важким випробовуванням, абсолютно норм, абсолютно. Мені певний час здавалось, що мова там, де про емоції, там мені може не вистачити Пилипа з Конопель, бо він не виріс зі мною разом. Але потім, тепер, коли я все частіше чую татка, який пішов, я розумію, що Пилип з Конопель був зі мною постійно. І, власне, від нього я відмовлялась. Такий тривалий час жаба цицьку дасть, там шибеник ти мій рідненький, папа казав до онука. Це такі штуки, які роблять мене сильною. І це в цьому сенсі. Було страшно тільки, що мене не вистачає якоїсь живої мови. Але якщо ти
дивишся всередину себе, то ти розумієш, що ти наповнена цими словами. Їм просто треба дати повітря, і вони, от вони всі. І вони люблять мене, я їх, і у нас ок. Я звернула увагу, що, якщо я не помиляюсь, це найновіша нон-фікшн книжка «Смак радянського». Там ніде не зазначено, що це переклад з російської. Ну, звісно, ні. Це ж я про це і кажу, що це монографія, наукова монографія. І, звісно, вона написана одразу українською мовою. У мене була хороша редакторка, вона виправила там декотрі мої русизми. Вони були, ну, звісно, вони були. Але в цілому там не було такого страшенного страху, що я там наробила величезну кількість помилок, і я одразу написала і українською, зрозуміло. І стигму окупації я одразу написала українською, і рокаду я написала українською. Звісно, взагалі ніколи не було проблемою. Так, бо, наприклад, з книжкою художньою «Смерть Лева Сесіла має сенс». Там же ж інша історія. Там є оця діалогічність, українська частина оповіді і російська частина оповіді, і вона виправдана, власне, сюжетом. Натомість трошечки раніше художні книжки, вони були написані російською і потім перекладені українською. Тобто, як насправді відбувалося оце вливання? Наскільки довгим був цей процес? Приміряння на себе, ніби одягу? Коли ти маєш таких метрів української літератури, тут живих, здорових, прекрасних, які пишуть, то завжди є страх, що твоя мова буде не такою досконалою, як їхня. І цей страх завжди робить нас всіх, мене принаймні, паралізованими для хорошого старту. І тому не треба боятися. Зрештою, в цій «Смерть Лева Сесіла» мала сенс. Це було і про... Там частина книжки написана російською мовою, частина українською. І, власне, мова в цій книжці є героєм. Бо мова – це історія того повернення, того переходу, того мосту, який зробити не страшно, який перейти не страшно. І тепер я знаю, що тепер, коли Росія повномасштабно зайшла в Україну, я знаю, що багатьох читачів і читачок тригерить цей початок російської мови, вони сваряться і кажуть, я не можу так читати там і таке інше. Але до повномасштабного вторгнення найбільшим для мене компліментом тих читачок і читачів було, що я не помітила, як цей перехід стався. Я вже не помітила чи не помітив, що я вже читаю українською. Власне, про це була моя книжка. Коли ми повертаємось туди, де нас люблять, ми не робимо надзусиль. Ми повертаємось додому, і там нам добре. Ми навіть не помічаємо цього. Власне, цей роман перекладений англійською мовою. Він вийшов у Сполучених Штатах. Коли ви його презентували у Сполучених Штатах, і ще перед тим, коли тривала робота над перекладом, очевидно, десь ця різниця між цими двома потоками мовними, вона стиралася в англійській мові. Як ви презентували цю різницю? Ні, це не я презентувала, але і там не стирається нічого. Це центр українських, Гарвардський центр українських студій. І програмний директор, який опікується нашими книжками, там Олег Кацюба, він придумав абсолютно геніальний хід. Всі сторінки книжки, які написані російською мовою, в цій книжці чорні. А всі сторінки, написані українською мовою, білі. І навіть якщо хтось переходив маленечко, трошечки українською, то серед того чорного, такого хмарного виринають десь там речення чи слова білим. І сама книжка, вона виглядає як історія переходу і повернення, оскільки як її брати, коли вона закрита, то там видно, що білого в ній більше.
А яка була реакція саме американських читачів на оцей хіт? От ви коли Ми, власне, про це говорили багато, і всі хвалили. Всі казали тоді Олегові Коцюбі, що він геніальний. Ну, бо так ніхто ще не робив. І це дійсно дуже цікава штука, і вона дуже добре зроблена. Дякую дуже. Гліб, я знову поверну нас всіх трошечки в іншу епоху. Я думаю, що це, попри те, що це якихось там 13 років тому, це інша епоха. Колись, коли Гліб працював в українському Esquire, Esquire тільки почав виходити в Україні, він виходив російською мовою, але там він був з точки зору контенту доволі україноцентричне, я б сказала. Тобто, якщо там інші журнали, які виходили, практично всі, давайте будемо чесними, російською мовою, весь глянець виходив російською, і там була, крім цього всього, крім мови, ще була зануреність в російський контекст. В Esquire було по-іншому, в Esquire було багато локальних персонажів, і в Esquire в кожному номері була колонка Сергія Жадана. Ця колонка Сергія Жадана виходила в перекладі російською, або от я не знаю, чи Сергій писав російською одразу? Мені здається, що Сергій писав... Я не впевнений. Мені здається, що Сергій писав російською, і в нього був його перекладач, який перекладав українською, вона виходила українською, так. І я пам'ятаю тоді, це десь початок 2012 року, десь так. Тоді була велика дискусія з цього приводу. Хтось сварив Esquire за цей крок, хтось казав, що це правильно, я казала, що це правильно. І я, якщо чесно, досі вважаю, що це був в тому контексті, на тоді це був хороший хід. Моїми аргументами тоді було, що ми маємо реалістично дивитися, де ми є зараз. І якщо ми в такий спосіб здобудемо нову аудиторію для Сергія Жадана, то треба це робити. Тобто сьогодні люди читають колонку Жадана російською, а завтра вони підуть і куплять його книжку українською. Гліб так само був доволі, я б сказала, амбітним літературно. Тобто я би сказала, що все ж таки ті матеріали, які виходили, це були матеріали в плані стилю, в плані підходу доволі амбітними. А в таких випадках справді володіння мовою важливо. Для Гліба російська є природною мовою. Так, це моя рідна мова. Рідна мова. Натомість в 2014 році Esquire припинив вже виходити, а в 2020 році вийшов роман Гліба «Не святий», перша художня книжка, перший художній дебют. І вона вийшла одразу українською мовою, тому що, знову ж таки, це була інша епоха. Якщо до того ми мали, наприклад, у випадку Андрія, випадок, коли можна було купити книжку і російською мовою, і український переклад, був оцей період такої цих двох опцій, то коли ти входиш в літературу, фактично це вже нова нормальність. Якщо я не помиляюсь. Тому, може, зараз розкажи, власне, як ви ухвалювали з видавництвом це рішення? І що воно для тебе означало? Оскільки книжка про 90-ті і там більша її частина її сюжету відбувається в Маріуполі, мені спочатку здавалося, що російська була б для неї більш природньою. І коли ми перекладали, це не я її перекладав Сашко Ушкалов.
коли Сашко її перекладав, і ми обговорювали деякі деталі перекладу, було зрозуміло, що деякі речі в перекладі вони втрачають потрібну нам інтонацію. Що коли я розповідаю про історію хлопця-підлітка, який зростає в Маріуполі, те, якою мовою він говорить, і те, що навколо нього відбувається, не може бути описане занадто літературно. І от була складність з тим, щоб витримати саме той стилістичний акцент, який нам був потрібен. І в деяких місцях ми навіть намагалися знайти таку, ступінь, як би це сказати, це не русифікація мови, а де ми можемо використати суржик так, щоб передати потрібну нам інтонацію. А потім літературний редактор вже видавництва штовхав нас більш до, я би так сказав, мови Котляревського. Я вже не пам'ятаю, яких саме там, наприклад, це слів стосувалося, але я пам'ятаю, що, в нас були такі довгі переписки з вкладеними коментарями з приводу якогось слова або речення. А хто відбивався, ти чи Сашко? Вже відбувався я, але я в деякий момент подумав, що я маю довіряти літературному редактору видавництва, і я прийняв більшість того, що він пропонував. І він зробив облітературів таку більш дворову мову. Потім я чув декілька відгуків з цього приводу. Моя одна подруга казала мені, що яка виросла в Маріуполі і яка україномовна при цьому, казала, що це як для Маріуполя занадто літературно звучить, там так не розмовляють. Комусь це було ок. Окей, я повернуся до твого питання. Мені було не те, щоб важко прийняти це рішення, бо я писав її російською, потім перекладав, але я в якийсь момент подумав над тим, якою мовою розмовляють ті люди, яким я це адресую. Якою мовою вони будуть читати, захочуть читати цю книжку, до кого я хочу достукатись, і я зрозумів, що це має бути українська. Ось так це відбувалося. Я, на жаль, не була тоді на презентації, і я тільки бачила ролики. Коли ти її презентував російською чи українською? Російською. Тобто, тому що на тоді тобі було це природно і комфортно? Давай так. Якщо зовсім чесно, я сприймаю українську і російську мови як різні прошивки, як різні операційні системи для свого мислення. І якщо операційна система російської мови в мене дуже добре прокачана, там багато застосунків, багато вже напрацьовано, то операційна система української мови в моїй голові ще доволі сира. Там версія 1.0, якщо не 0.1. І я ще не дуже вільно розмовляю насправді, і для мене все ще досі важко. В 2020 році, коли я презентував, я не думаю, що я зміг це зробити українською. Якось так. Який в тебе відгук був від аудиторії? Тобто, чи були якісь очікування пов'язані саме з тим, що ця книжка написана російською і перекладена українською? Я зустрів деяке здивування від своїх читачів, і тих, кого я знав, і від тих, кого не знав. І це було і онлайн, мені писали коментарі, і хтось мене питав в соцмережах, що ти ж російськомовний, навіщо ти страждаєш? Ми ж бачимо, що ти страждаєш. Навіщо ти страждаєш? Видав би її російською, в чому проблема? У мене не було відповіді і немає, окрім того, що я розумію, що мої друзі, про які я хочу, щоб вони прочитали її, вони читають українською. Все. Для мене це ось так. Ти знаєш, я коли відкрила тільки, я
чесно кажу, я трошечки напружилася, бо розуміючи контекст цієї оповіді, про хлопця, який народився в Туркменістані, прожив більшу частину життя в Маріуполі, і цілком зрозуміло, в якому середовищі все його життя Абсолютно відбувається. російськомовне, звісно. Я боялася, що там буде певна оця штучність. В якийсь момент, я вже не пам'ятаю на якій сторінці, я себе зловила на тому, що я про це забула. Тобто, що в мене немає цього перечіпання через оповідь. Як тобі було вперше читати переклад? Я був неймовірно радий, тому що ми зробили цей переклад, і щоб в мене була змога відреагувати саме в український переклад, тому що я, після, я знаю, люди, які пишуть, вони розуміють, що після десь 30-го чернетки, ти вже не розумієш, що добре, а що погано. А український переклад для мене був ідеальним способом відсторонитися від свого ж тексту, подивитися на нього просто з дуже свіжим поглядом і побачити в ньому ті недоліки, які я вже не міг побачити саме в російському тексті. Тому, я вважаю, мені вдалося вже на українському перекладі покращити деякі речі. Якось так. Тобто це прям був бонус. Я його дуже не очікував такого. У мене практично інтимне запитання до тебе. Чи ти ще пишеш? Я маю на увазі не журналістський текст. Так, пишу. Моя чернетка, давай я просто передовидаю твоє питання. Моя чернетка російською, але я вже розумію, що я буду писати деякі відривки, деякі куски українською, деякі російською, потім зводити, потім перекладати вже все повністю на українську. Я не знаю, може навіть інтимніше запитання. Чи ти себе відчуваєш українським письменником? Я себе відчуваю українським письменником в тому сенсі, що я хочу писати про українські сенси, українські контексти, українців. Я хочу писати про людей, яких я дуже добре знаю, і про яких, чиї проблеми я розумію. І, звісно, що це мої друзі, мої знайомі, люди, з якими я стикався в своєму житті. Мені здається, по факту, так. Але, якщо чесно, я не дуже якось глибоко про це думаю. В мене немає якогось глибокого інсайту з приводу моєї саме письменницької приналежності, ідентичності. Якось так. Я думаю, що в твоєму випадку це може трошки простіше запитання, тому що в тебе немає якогось філологічного, я маю на увазі академічного бекграунду. Гліб, якщо я точно це фізик за освітою. Так. І тому, очевидно, в тебе немає якоїсь такої... Не було, я знову ж таки, поправ мене, якщо я помиляюся, принаймні на тоді, коли ти вже писав романи, коли вийшов роман, в тебе, в принципі, не було опції належати до російського літературного світу. Абсолютно. І наскільки я тебе знаю, то, власне, твоїм контекстом, таким стилістичним, літературним, радше була англомовна література. Так. Якщо прям зовсім чесно, продовжуючи розмову про батьків, і саме в такому деякому сенсі культурних батьків, які культури я відчуваю як свої батьківські. В мене дуже доволі дивне поєднання, бо я відчуваю, що мої культурні батьки – це радянська культура, як не дивно, і західна культура. Я ще встиг ковтнути цієї радянської мертвечини, але ж вона, якийсь відбиток вона в мене залишила, і я її доволі добре пам'ятаю. Але зростав я на західній літературі, яку я дуже багато читав саме англійською. Так, тому... таке доволі дивне поєднання. Скажи, будь ласка, якби тобі запропонували стати частиною, власне, очевидно, що не російського, але російськомовного літературного світу, наприклад, є ж письменники, які зараз живуть в інших країнах і пишуть російською, то що би це для тебе означало? Про що би ти думав в цей момент?
Я не можу собі це уявити, якщо чесно. Ну, типу, був період, коли я читав багато саме сучасної російської літератури. Вона там, деякі речі мене навіть надихали, але зараз, коли я пробую щось відкрити, в мене немає відрази якоїсь до російської мови, яка є там, наприклад, у деяких моїх колег. Але я розумію, що з точки зору контексту це все настільки далеко від мене, від моїх, типу, від того, що я переживаю, від того, що мене цікавить. Ну, типу, це настільки інший світ, що мені просто не цікаво і все. І тому я я навіть не можу уявити, де там може бути точка перетину, якщо чесно. Якось так. У мене є питання до вас всіх. Нас могло би бути на цій панелі набагато більше. Тобто, наприклад, до нас не зміг приєднатися просто зі своїх особистих причин Володя Рафєєнко, в якого теж відбувався оцей перехід, який так само з Донецька, російський філолог, і який пише українською. В нього дуже цікавий саме зі стилістичної точки зору, власне, оцей поступовий, таке, я б навіть сказав, впливання в українську мову. Є Олексій Нікітін, є люди, які там починали писати одразу українською, але самі російськомовні, їх, по-моєму, взагалі безліч в українській літературі. Та що там казати, навіть такий смішний є випадок, Віктор Неборак десь в своїх мемуарах писав, що він ще зовсім школярем, десь 12 років він перші свої вірші теж писав російською мовою, хоча його рідна українська. Тобто ми розуміємо, що ще деякий час в українській літературі будуть люди, перша чернетка яких російською. Я не знаю, Андрію, як у вашому випадку, як ви для себе це бачите. Але як ви думаєте, чи ще наскільки довго і яке місце буде для перекладачів з російської на українську саме в українській літературі? Не зовсім зрозумів останнє питання про перекладачів. Чи буде робота для перекладачів? Наскільки довго ви самі і, на вашу думку, інші українські письменники потребуватимуть, власне, оцих перекладачів, таких як Сашко Ушкалов, або інші, які перекладають саме з... Я думаю, що все менше і менше. Звичайно, по-перше, для багатьох письменників російська мова, якщо вона була і є рідною, вона стає поступово або вже стала внутрішньою мовою, внутрішнім інструментом, який ззовні, в принципі, вже не чути і не побачити. Тобто, коли книжка виходить одразу в перекладі українською без оригіналу, тобто практично це дуже цікавий феномен. От, власне, я про це хотіла. Це, в принципі, якби є книжки, яких нема. Тобто вони є, але їх нема. Є тексти, які сховані, тобто вони залишаються в архіві, вони можуть існувати в електронному форматі там, чи в інтернеті, але саме оці тексти не є частиною літературного процесу України, а переклад стає частиною літературного процесу. Ну і, звичайно, один з результатів цієї війни – це різке зменшення російськомовного населення України і зникнення, в принципі, практично зникнення виключно російськомовних читачів в Україні. Тобто, по-перше, це було старше покоління, по-друге, регіонально це був Схід і Південь, і ці люди стали біженцями або переселенцями, і під час війни якби література втрачає сенс, книжки втрачають сенс. Тобто, в принципі, читають тільки ті, хто знаходяться в стабільній ситуації, тобто в україномовному тилу, чи в Києві, читають ті, хто вибирають собі активну позицію, в тому числі мовну позицію. І вони якби ставлять знак ігнора на все іншомовне, тобто на російськомовне. І таким чином, в принципі, що буде через 20 років з російськомовною літературою, важко сказати. Тобто вона в своїй ніші
десь, вона залишається так само, як зараз існує дуже симпатична ніша російськомовних українських поетів в Одесі. Я думаю, що такі самі ніші і групи існують і в Харкові, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в самому Києві теж. Да. Але це все, воно не є якби частиною літературного процесу, тому що, в принципі, люди, які знаходяться в цих мовних нішах, вони знають, що вони дратують, що вони тригерять літературне головне середовище, і вони ховаються. Тобто це таке монашество. Літературне монашество, тобто вони розбіглися по кельях, і ніхто не цікавиться, що в цій або в цій кельї робиться. Тобто там є тексти, там є навіть книжки тиражем 100 примірників, які можна через особисті повідомлення в Фейсбуці замовити і отримати, але це все не враховується філологами, не враховується, це не відображається і не рецензується офіційними джерелами інформації про українську літературу. Тобто це існує і не існує одночасно. Тобто для більшості літераторів українських це не існує. І я думаю, що цей стан, він може продовжуватися майже безкінечно. В якийсь момент для когось перебування в таких кельях буде кайфовим статусом протесту. І це стосується тільки російськомовної літератури. Це не стосується, скажімо, кримсько-татарської чи угорськомовної, там, чи гагаузькомовної. Ось. Тому що російська мова вже отримала клеймо. Це клеймо ніхто знімати не буде. І виходить, що, в принципі, люди, які продовжують писати саме російською мовою, не перекладаючи себе, не видаючи свої тексти українською, тобто вони обирають такий цікавий спосіб життя, якби, і існування культурного, який, ну, як андеграунд, новий андеграунд. Але все одно це, в принципі, можна сказати, що суто російськомовної літератури вже в літературному процесі України не буде помічатися і не буде фіксуватися офіційно. Тобто, де-факто воно може бути, де-юре його вже не буде. Лена, а ви вірите от в таке літературне монашество? Тому що я пригадую, власне, от, спогади письменників, які починали там в ранні 80-ті, які розуміли, що вони пишуть в шухляду, що їх не будуть публікувати, але потім все ж таки в них з'являлися ці думки, що треба на якусь ширшу аудиторію виходити, можливо, йти на якісь компроміси. Тобто література, вона за визначенням все ж таки потребує читача. Я писав в шухляду багато років, 20 років. Тобто, ну окей, 20 років, ми знаємо, що 20 років можна. Да? Тобто, Лена, як ви думаєте, як буде цей процес розвиватися? Я б хотіла, щоб було по слову пана Андрія. От мені все подобається в цій концепції, як воно буде, ніша, монашество, кельї, 100 екземплярів. Ми ж вільна країна, демократична, ну якщо люди прям сильно хочуть, мають право. Та? Але я б хотіла, щоб ми завжди розуміли, в нас з Целаном і з його травмою є суттєва відмінність. Те, що трапилось з Німеччиною, при всьому тому, що ми можемо говорити, що там воно зростало, набухало, воно розвивалось, але оцей пік цієї страшенної історії, трагедії, катастрофи, це 12 років неповних. І потім таке, ну, все ж таки оздоровлення, і провина, і робота над провиною, і. Те, що відбувається з нашою історією, з нашою мовою, з нашою літературою, не тільки на тлі тої війни, яку Росія розв'язала, а на тлі того, що Росія завжди робить з нами. І це не про 11 років, і це не про прикрість, і це не про божевілля, це не про оману, в яку Гітлер увів німецький народ. Тут я дуже спрощую, я розумію це. Але наш випадок – це історія століть однієї тої самої картини, політики, знищення, знецінення, зневаги,
і таке інше. Тобто, певною мірою для нас монашество і кельї – це питання національної безпеки. Не більше і не менше. Оскільки ми вже всі побачили, як Росія рятує російськомовних. Вже російськомовних не залишилось в живих величезну кількість. І це єдиний спосіб, як вона когось взагалі може врятувати. Тому я розумію, що я зараз звучу пафосно. От прям аж відчуваю, що я десь на мітингу. Прям це некрасиво з мого боку. Але я маю це сказати. Для мене це процес щастя, от чесно. От я намагаюся намацати в собі момент, де ж я страждаю, де ж той момент, де мені важко. Ой, Боже, як ми... А у мене все з задоволенням. Тобто навіть тоді, коли мені не вистачає якогось класу, російською я його знаю, це якесь вуличне спілкування чи щось таке. І коли я починаю подорож в пошуках аналогу і адекватної заміни українською, для мене навіть цей процес є задоволенням. От я щаслива в тому, щоб передати ту вуличну, яку я дуже добре знаю мову російською, перекласти її, навіть не перекласти, а зробити оцей адекватний, чуттєвий, емоційний внесок в власну книжку. І я йду за словниками, я йду до людей, я питаю, як би отут, а чи можна тут трошки суржику залишити, щоб, воно... Тож, я не... і оскільки я в тому для себе не бачу трагедії, тому, мабуть, я звучу так пафосно, як на мітингу, бо для мене це видалось не важким. Для мене це видалось легким і щасливим. То за мітинг і пафос пробачте, але питання національної безпеки все ж таки я наполягаю. Лібе, я пам'ятаю твій ефір, який зовсім був не про письменництво. Разом зі своєю колегою Катєю Каберник в Ліба є передача на YouTube, яка називається «Я жахлива людина». І я якось внутрішньо відчуваю, що ти не зовсім погоджуєшся. І з чим, вибач? З тим, що письменники, які продовжують писати російською, не хочуть перекладатися українською, будуть вести такий аскетичний спосіб життя і стануть новим андеграундом. Давай так. В мене є якесь інтуїтивне бачення того, що може бути саме з українським письменництвом, і я вже не вірю, що в те, що саме письменницька і літературна середа колись повернеться до російської мови. Мені здається, це вже неможливо. А от як журналіст, я тобі скажу, що в якийсь момент я все ж таки очікую реакції в сенсі action-reaction. Російська мова дійсно затаврована в публічному полі, а люди, коли їх таврують, вони схильні на те, щоб в якийсь момент все ж таки збунтуватися. Яку саме форму прийме цей бунт, я не знаю. Коли він відбудеться, я не знаю. Але я розумію, що з великою вірогідністю він все ж таки встанеться. Знову ж таки, з великою вірогідністю він буде замкнений рамками українського твіттеру. І от коли я розмірковую про це або це обговорюю зі знайомими, ми сходимося на тому, що як і багато суспільних процесів в Україні, вони доволі стрьомно виглядають, коли ти читаєш твіттер-фід, але в житті насправді це все не настільки екстремально. Як мені здається, загалом різні нації діляться за рівнем екстремальності в проявах їх суспільного життя. І українці вони не екстремісти. Вони люблять пописати токсичні коменти, але коли справа доходить вже до якихось дій, вони не екстремісти. Тому буде ще багато срачів, чи буде якесь серйозне повернення російської мови
в, знаєш, таку, типу, в те, що ти там сама назвала високу культуру спілкування. Ні, не думаю. Не думаю, що це відбудеться. А як ти це бачиш саме в поколіннєвому розрізі? Тому що ми, знову ж таки, маємо випадки, наприклад, поетів, які старші, там Борис Херсонський, наприклад, які не відмовляються від російської мови. Або, наприклад, є чудовий перекладач Марк Білорусець, який перекладає на російську, там, наприклад, з німецької, і він навряд чи вже зробить якийсь перехід. Але чи я правильно тебе розуміла, що ти кажеш саме про молодших людей? Так, мені здається, що так. Вибач, я тут просто ще не зовсім компетентний, тобто те, що я кажу, це чисто моя інтуїція і якісь окремі випадки. Ну, для мене, не знаю, типу, в питанні того, чи може російська мова кудись повернутися, мені здається, варто придивитися на те, що відбувається там з українськими підлітками, в яких, там, наприклад, послухати останній трек Моргенштерна або Кізару – це така форма протесту. І, типу, підлітковий протест – це завжди протест проти середовища, як мені здається, якщо дуже узагальнити, в незалежності від того, що це за середовище. Воно може бути здоровим, нездоровим. Протест буде просто, типу, хочемо бути не так, як, типу, хочемо протирічити дорослим. І, ну, значить, коли я дивлюсь, там, приклад на підлітків в Києві, які там слухають Кізару, значить, в мене там є якийсь перший емоційний імпульс здивування і роздратування, а потім я читаю історію дівчини, яка виросла в окупованому Луганську, так. Вийшла на Бабелі нещодавно, я дуже рекомендую. Значить, в неї був бунт підлітковий проти її родини. Вона взяла в бібліотеці дуже так показово, прийшла в місцеву бібліотеку і сказала: дайте мені стуса. І її, вона, це був дуже необережний вчинок, тому що директорка бібліотеки почала дзвонити в ФСБ. Її врятувало тільки те, що вона була студенткою філологічного факультету місцевого університету. І вона така, це мені, тобто вона вже відбрехалася, мотивуючи тим, що це потрібно для навчання. Це був її підлітковий протест – взяти стуса. Для українського підлітка, це дуже дивно, це послухати Кізару. Мені здається, що це не буде, це не дасть яких прям надзвичайно серйозних наслідків з точки зору, чи повернеться російська мова в високу культуру чи ні. Мені здається, що ні. Просто, якесь покоління буде проходити через свій протест, і цей протест буде закінчуватись. І от в цьому протесті буде російська мова, наприклад. Тобто ти можеш собі уявити, скажімо так, за кілька років зовсім молодих людей, які роблять там свій андеграундний літературний журнал, очевидно, в інтернеті, скоріше за все, російською мовою. Це буде якась поезія. Можу уявити, так. В Одесі. Десь, наприклад, саме андерграундний журнал там накладом в 200 примірників російською мовою може уявити, так. Окей, дякую. А скажіть, будь ласка, у нас є питання з аудиторії? Є? А я не бачу вас. Ага, а ви можете трошки підійти? Я боюсь, що ми вас не почуємо. Так. Доброго дня. У нас в книжковому клубі недавно була дискусія про одне видавництво, яке робило погані переклади з зарубіжної літератури, роблячи їх з російського перекладу, а не з оригіналу. Авторам, які зараз пишуть, наприклад, чорновики російською мовою, потім видаються українською мовою. Як ви вважаєте, з якої мови вас перекладати на ту саму англійську, німецьку і так далі?
Андрію, може ви почнете, бо у вас Мови перекладають? з якої мови вас перекладають, якщо ви пишете російською? Я правильно зрозуміла питання? Мають з якої мови правильно, так, перекладати? Так. Ну, ви знаєте, я можу собі уявити, що переклад може бути краще оригіналу. Тобто такі випадки бувають. І тоді варто перекладати з кращого перекладу, ніж з гіршого оригіналу. Але частіше за все одно перекладається з оригіналу. Питання, ви згадали про видавництво. У нас, може, ця проблема вже вирішена, але 25 років в видавництвах українських не було справжніх літературних редакторів. І що, я не знаю, є зараз? Я не погоджуюсь, ну добре. Ну, я коли читав, я дуже часто помічав у своїх колег, що редактор не пройшовся по тексту і не покращив його там, де його можна було покращити. А, ви маєте на увазі не прибрав зайве, не порадив посилити одну сюжетну лінію і таке інше. І коли перекладаються наші книжки з української там, чи з російської за кордоном, то там редактори через перекладача працюють з автором. І ви можете дізнатися, наприклад, що книжка польською відомого симпатичного нашого колеги, вона набагато краще зроблена, ніж оригінал. Ось така ситуація можлива. Але, звичайно, ну, частіше за все перекладаюся все одно з оригіналу. Тобто у вашому випадку це буде з оригіналу? Так. У мене дуже короткий досвід з перекладом, бо йдеться про книжку «Смерть Лева Сесіла мала сенс», яка написана спочатку російською, потім українською. І тут, мабуть, я маю сказати про прекрасну перекладачку Домінік Хофман. Вона була перекладачкою до моєї книжки, вона була перекладачкою з російської. Щоб працювати з книжкою, Домінік вивчила українську мову, і тепер вона не перекладає з російської взагалі, вона перекладає українські книжки, і тепер вона вчить кримсько-татарську мову для того, щоб перекладати книжки кримсько-татарською мовою. Тож у мене просто маленька унікальна історія, і я щаслива просто сказати про цю прекрасну людину тут. Ну, ти вже не відкрутишся, тому що в тебе книжка написана російською, є український переклад, якби тобі запропонували її видати англійською. Все дуже просто. Мені абсолютно не принципово, тому що я намагаюся в своїй книжці, я намагався і зараз намагаюся працювати більше з драматургічною конструкцією, ніж зі словами. І коли я думаю над роботою саме зі словами, я намагаюся писати якомога простіше. Для мене таким, може, дивним, але все ж таки взірцем є проза типу, умовно, young adult в Америці, яка використовує дуже просту англійську. Я не претендую на те, що я вмію м'яти саме мову, знаєте, як пластилин. Мені здається, що це потрібно бути все ж таки, трохи мати поетичний якийсь механізм у себе в голові. Мені здається, що в мене його немає, а в мене добре виходять інші речі, там, сюжетність, наприклад. А для сюжетності не принципово, з якої мови перекладати, з української чи російської. Ось так я відбрехався, дивись. Оп. Ну, я згадав, що «Ключі Марії», роман, який ми написали з Юрком Винничуком, польською перекладали з української. Тобто ця версія вважається головною. Ну, бо ви і писали його українською. Я писав частково свою лінію, частково російською, частково українською, але потім я перекладав все сам українською. Самі себе перекладали, так? Так. Але потім те, що я переклав, редагувала дружина Юрка Винничука Мирося, яка є професійним редактором і професором університету філології. А це був перший ваш досвід самому себе перекладати? Ні, це не перший досвід.
Ну і у мене є роман, який я написав у 97-му році «Добрий Янгол смерті», де обидві мови присутні. Тобто в мене частина персонажів говорять російською в романі, частина персонажів говорять українською. Це у мене був такий перший досвід майже двомовного роману, але трошки за іншим принципом, ніж у Олени. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи будуть ще питання з аудиторії? Якщо я вас не бачу, то, будь ласка, махайте рукою інтенсивніше. Я думаю, що в такому разі я можу вам подякувати за чудову дискусію. Це було прекрасно. Дуже дякую тобі за запрошення. Олена, Андрію, я страшенно дякую. Навзаєм. Дякую вам. Так, пані За гарну Оксано, це було компанію. дуже круто. Дуже приємно І поспілкуватися. ми так діпер зробили наші душі трошки. Та я дуже дякую. Я ще буду про це думати. Дякую вам. Дякую. Все, дякую вам. Гарного дня.